Зараз ми знаходимося на найочікуванішій події міста Хамель – Фластерфест. Незважаючи на дощ та погоду, сьогодні очікується понад 100 тисяч людей з усієї Ніжньої Саксонії. Сьогодні нас очікують біля 200 різних музичних гуртів, починаючи від поп, закінчуючи рок-мюзикою. Привіт, мене звати Олена, як звати тебе? Мене звати Анна. Звідки ти приїхала до Хамельна? Я приїхала з міста Харків. З міста Харків, цікаво. І ти звідки почула про цей фест? Я побачила оголошення десь на якійсь будівлі, вже точно не можу сказати, не пам'ятаю. А ти в перший раз прийшла на цей фест або була минулого року? Минулого року я також була на цьому фесті, але погода була трішки краща. Що ти чекаєш від цього фесту, крім приємної музики? Що ще тобі подобається? Я просто хочу насолодитись моментом, відпочити з друзями і гарно провести час. Нічого особливого. Дякую. Дуже дякую, тому бажаю тобі провести гарно, добре, весело час. Меня Лера. А тебя? Леон. А вы откуда? Из Украины приехали? Я с Украины. А ты с какого города? С Харькова. И я с Харькова. Ничего себе. И как вам сегодняшний фестиваль? Хорошо. Хорошо. А что вы хотите? Сладости или аттракционы? Я туда. Я тоже туда. То есть сегодня вас ждет много сладостей, аттракционов и веселья? Да. Другий день Фластерфесту і з вами знов Олена. Я бачу гарну дівчину. Як вас звати? Мене звати Аліна. Звідки ви приїхали до Хамельна? Я приїхала з Харківської області, селище Старий Салтів. Дуже цікаво. І звідки ви почули про Фластерфест? Мені про це розказали мої друзі. А де ваші друзі? Вони десь тут, але я не можу вже знайти їх декілька хвилин, тому що тут дуже багато людей, дуже голосно, класний настрій. Все. Так, сьогодні очікується біля 100 тисяч відвідувачів від усієї Ніжньої Саксонії. Чи відомі для вас якісь музичні гурти, які сьогодні будуть тут? Ні, на жаль, я не знаю ні одного, але ця музика мені дуже подобається. Тому бажаю вам доброго вечора, гарного настрою і всього найкращого. Like the legend of the Phoenix, ends were beginning, keeps the planet spinning, falls from the beginning. Love. Добрий вечір. Мені здається, що цей хлопець з України. Мене звати Олена, як вас звати? Данил, добрый вечер. З якого міста ви приїхали до міста Хамель? Из Кременчуга. Звідки ви почули про цей неймовірний фест? Из одной очень прекрасной группы с очень прекрасными людьми. А від знайомих, від друзів, так? Я вірно розумію? Да. Чого ви очікуєте від сьогоднішньої ночі? Хорошо отдохнуть с друзьями, от которых я это услышал. І гарного вечора вам бажаю. Сподіваюсь, побачимось. Огромное спасибо. Вам тоже хорошего вечера.
Надеюсь получить максимум эмоций. Viel Spaß!